Вітаю в ефірі. Студія, репортер для вас. Працює Віталій Хемій. Вітаю зі святом День незалежності. Говоримо власне про незалежність. Говоримо не тільки про свято, говоримо про перспективи розвитку України. Радий вітати в нашій студії для серйозної розмови. Депутата Деської міськради Роман Сенек, Романе. Зі святом добрий добрий Ви вечір. Доброго вечора, дякую. А, знаєте, я коли б так готувався до розмови, багато читав, читаю його в основному, Фейсбук. На жаль, немає часу для нормальної літератури. А, різні різні оцінки читаю також матеріали, які пишуть ваші колеги, депутати з різних партій. Хтось дійсно святкує, а хтось так каже: ну, нема чого святкувати, нічого не побудували, нічого не створили. Ну, на мій погляд, це. Так, така жорстка досить оцінка Дня Незалежності. В цей день ну, ми не, не повинні забувати про те, що це ж таке свято. А вже потім роздуми про теперішнє, минуле майбутнє. Ваша оцінка саме цього дня, пане Роман? Я вважаю, що це праздник. На самом деле, це великий праздник для країни. Просто ми за. Последние годы у нас мы пережили много достаточно тяжелых периодов, и мы отучились праздновать, потому что слишком много проблем, слишком много горя в последнее время, и э, вроде как причин для радости не так много. Но если попробовать абстрагироваться да, от всех тех проблем, которые переживает государство, то надо понять, что независимость это не всегда о том, что мы построили, сколько мы там, не знаю, ракет запустили в космос, каких успехах достигли и так далее. Это независимость в первую очередь в моем понимании это определенная свобода, свобода наших украинцев на выбор где учиться, где работать, скажем так, на каком языке говорить, чем заниматься, какую профессию получать и так далее, и так далее и тому подобное. И именно мы, украинцы, имеем сейчас такое право путем выборов выбирать людей, которые будут писать правильные законы, и по этим законам будет жить наше общество. Конечно же, у нашей страны, как и у многих, да, давайте так говорить, нам 30 лет. Вот мне 32, немножко старше нашей независимости. И все молодые люди, как и молодая страна, порой делают ошибки. И если взять историков и людей, которые были в Советском Союзе и видят сейчас нашу Украину, они наверняка объяснят, почему у нас сейчас проблемы. Я думаю, что у нас проблемы, как говорил один очень близкий моей семье человек, от, от бедности. Потому что в Советском Союзе все было достаточно сложно, да, был, был социализм, у людей людям что-то давали, но при этом люди стояли километровые очереди, ничего нельзя было достать и тому подобное. Переломный момент это были 90-е, когда что-то начало появляться, а денег у людей не было. И в этот момент у Украины и не только у Украина у, у стран постсоветского пространства начались проблемы криминального характера, когда деньги начали зарабатываться нечестным путем, начали вороваться, там рэкет был в свое время, и много других незаконных вещей, и то, что было когда-то, грубо говоря, государственным, стало частным. И, к сожалению, со временем все то, что мы видим в политике, в органах местного самоуправления, оно, грубо говоря, пошло именно с тех 90-х, потому что некоторые охранники, водители постановились там депутатами, мэрами и так далее, и вот эта связка до сих пор работает, а те, кто были у истоков этих денег, они стали олигархами, и поэтому потерять свою власть они не хотят. И, в принципе, процессы, такие ошибки допускаются, они могут быть, нам обидно, что, они, что их у нас так много, но самая большая проблема, скажем, которая не дает возможности верить в том, что светлое будущее настанет быстро, это то, что за все эти годы практически никто не понес ни за что ответственность. Давайте так говорить откровенно, у нас сажают в тюрьме, людей либо которые кого-то убили, либо что-то украли и ну то есть и это не о государственных деньгах, это больше о каких-то таких бытовых вещах. Люди, которые где случилось какое-то ДТП со смертельным исходом, кто-то где-то когда-то по бизнесу, по финансовым вопросам. Но грубо говоря чиновников, коррупционеров и взяточников пока мы еще в тюрьмах не видели. И вот если говорить о вопросе, да, что же нужно для страны, чтобы люди начали все-таки праздновать независимость, я считаю, в первую очередь именно это справедливость, в первую очередь, запрос на справедливость, а именно на то, чтобы может быть, не эта уже власть, я думаю, что именно не это уже может быть следующая, и Бог знает какая, следующая, чтобы она все-таки проявила силу воли и а, начала брать, скажем так в кайданке людей, которые воруют наши общие деньги, государственные деньги. Вот, поэтому для меня это праздник. Я вам честно скажу, я не знаю, какой будет страна через 10, лет 20 или 30, но я считаю, что у нас уже есть очень много, вот именно та независимость в таком глубоком понимании этого слова, для того, чтобы можно было от чего-то оттолкнуться. Мы еще не на самом дне, как многие пытаются там сказать, что мы уже все, вот уже все. Но у нас есть очевидные проблемы. Мы должны смотреть правде в глаза и понимать реалии, что Украина не самая сильная страна на сегодняшний день. Да, мы, мы вошли в независимость с нулевым долгом страны. Да? То есть мы никому ничего не должны были. У нас была одна из самых сильных экономик в мире. У нас большая площадь территории, у нас очень умные люди. Но со временем мы потихоньку пока к чему-то двигались, мы многое потеряли. А на геополитической карте образовались другие более сильные игроки. А в свете а, цифровых технологий, когда обмен информацией происходит очень быстро, то а, те страны, которые быстро адаптировались, они сейчас пытаются навязывать политику свою и пытаются воевать только уже не ракетами и пушками, а <coughs> другими технологиями. И Украина к сожалению, должна делать выбор, скажем так, на каком поле, с кем она дружит, или потому что ее должен кто-то защищать. В свое время Янукович, вот знаете, самый такой, если говорить о личностях, самый, мне кажется, первый человек, который должен понести ответственность за то, что происходит в стране, это именно он. Потому что он, именно при нем, я еще работал в областной администрации, именно при нем была самая активная фаза, скажем так, разработки и подписания соглашений с Евросоюзом. И именно он развернул, скажем так, все это на 180 градусов, прислушавшись к России. То есть, если предыдущие президенты говорили как-то, знаете, пытались все время оттянуть этот момент, дабы не, э, ни с кем не поругаться, то Янукович именно сделал очень быстрый шаг в сторону Европы, а потом очень резко остановился, понимаете? И вот, этот вот, вот эта резкая остановка, она как бы э, настолько уже страна бежала в ту сторону, что она именно его раздавила и раздавила всю страну. Поэтому, э, к сожалению, э, так получается, что мы-то независимы, да, но мы очень слабые. И слабые мы по, по многим причинам. Нам хотелось бы, чтобы а, люди и страна становилась сильнее. И вот уже когда мы говорим о слабости или силе, да, мы с вами видели парад. Я не знаю, кто смотрел. Я сегодня а, катался на велосипеде с братом, и мы видели, там корабли плывут, самолеты летают и так далее. Мы знаем, что на это было выделено. Больше 5 миллиардов гривен для того, чтобы продемонстрировать э, украинцам, что э, у нас есть чем воевать, у нас есть сила, у нас есть солдаты и так далее. И я скажу, у меня по человечески двоякое отношение к этому, потому что, с одной стороны, я считаю, что э, парады, в принципе, необходимы. То есть люди, которые... Вообще, живут... Может быть, раз хотя бы на риг, на 5, на Бог его знает, сколько, но они должны быть. Так. Люди должны видеть, что страна, скажем так, может, если нужно, будет, что она чем-то обладает, что у нее есть армия. Вы вспомните. Как все время критикували паради в Российской Федерации? І вот я сейчас читаю ленту, то же самое вижу: типа що ж ми там, бедные, если мы такие сильные парад делают, кушать, нечего і тому подобное. А Украина в том числе критикувала Росію за то, что она проводит парады. И сейчас Україна делает те же саме, що делает Росія. по тем же, скажем так, методичкам идет, делает те же парады и демонстрирует своему населению, что, ну как бы есть, что вот мы за эти годы там армию возродили. Пусть люди, которые в том числе, скажем так, ждут этих парадов, почитают историю и посмотрят, какие были парады в Египте, какие были парады в Сирии и тому подобное и должны понять, что эти парады не всегда означают то, что эта армия, скажем так, будет где-то иметь какую-то победу или, скажем так, то, что является парадом, это не то же самое, что является боевыми действиями. Если мы, если мы на один день платим больше 5 миллиардов гривен на все эти мероприятия, давайте представим себе, сколько стоит один день войны. Да, И это то, о чем уже так ближе к политике, да, о то, о чем говорит все время наша политическая сила: что наша страна слабеет, в том числе из-за э, того, что у нас идет война, потому что львиную долю бюджета нужно отдавать на, вой на войну. Потому что туда нужны боеприпасы, топливо, еда, обмундирование и тому подобное, а это нужно покупать и так далее. Войну нужно заканчивать. Вот э, мне кажется, что. Вы помните, Зеленский говорил, что он там еще там будет разговаривать, лишь бы закончилась война. Но все так закрутилось, точка зрения изменилась после, скажем так, точки сидения, да, и э, нужно все-таки возвращаться к началу. У Зеленского есть еще шанс, э, может быть, может он так и планирует на конец своей каденции попробовать все-таки поговорить с тем же Путиным, поговорить с другими участниками этого конфликта для того, чтобы закончить эту войну. Потому что если ее не закончить, мы будем очень медленно двигаться вперед. И, он, и нас все время... Будет тянуть іменно этот конфликт. Крым и Донбасс, который на сьогоднішній день нам не подконтрольна. І на сьогоднішній день ми нічого не можемо з цим зробити. саме з цього в первую очередь і страдає. Вот, Віталій, меня знаете, так немножко унесло. Це правильно, ми, но... У нас, можливо, не кримська платформа, де там 46 делегацій, але ми повинні з різних боків обговорювати. Це чи інше питання, тому що ви. З двох сторін підійшли до дня незалежності, і взагалі до самої незалежності, як такої, тому що ми ж почали розмову з того, що ну деякі, в тому числі, ваші однопартійці вони не вважаються це святом. Ну ви навпаки, представили різні ситуації. Ми повинні по різному дивитися, ну в тому числі на, на паради. А таке питання хотів поставити, а, все ж таки, ми дійшли до висновку, що не дивлячись на слабкість, не дивлячись на те, що не завжди працює закон, справедливість, Україна це країна можливостей. Все ж таки, країна можливостей, вони хто зможе користуються. А Сильна країна це сильні регіони. Mm -hmm. Я пригадав так, пригадав, пригадав Партія регіонів, да? А пригадав такий е, лозунг, але е, партії немає. Лозунг залишається актуальним протягом погано протягом багатьох е, років. Е, чому можемо сказати про розвиток саме Одещини нашого регіону? Е, здавалося, що через трагічні романтичні події 2014 року Одеса має всі можливості. Не з добрих причин, але стати таким флагманом півдня всього, так туризм, військова база, економіка потужна, потрібно розвиватися йти вперед. Чи бачимо ми цей рух вперед саме нашої рідної Одеської області, зокрема Одеси, Південної Пальміри? Ох, Віталій, знаєте, я не знаю, чи можна говорити такі речі в прямому ефірі, ну але буду, можливо, якось делікатніше висловлюватись. Думаю, телеглядачі зрозуміють мою думку. Коли була Порошенко запроваджена реформа децентралізації, це була, скажімо так, перша спроба. Відчути, чи готові регіони до самостійного самоврядування. Тобто, чи готові вони, по-перше, виконувати отримані нові обов'язки, чи готові вони надавати послуги для того, щоб зрозуміти. Що в випадку, якщо дійде ситуація до ну критичної, тому що давайте бути відвертий. Україна багатонаціональна. і вона має велику площу, має багато сусідів, і кожен сусід впливає там в на півдні нашої області, там і Гагаузи, там і Болгари, там і молдовани, на західній Україні і поляки, і Венгри, там білоруси, там росіяни. Тобто і там дуже різні настрої. Всі, скажімо так, ну, неоднозначно висловлюються, бо бачать, як Європа живе, бачать, як тут на півдні живуть. Ну, одним словом, політика вона всюди працює. Але децентралізація показала, що а, наші регіони не здатні, в принципі, до, а, як то кажуть, вільного плавання. Якщо би завтра, наприклад, було. Так, на всю країну сказано, ми тепер Федеративна республіка. Тепер діляться, кожна область має свій маленький парламент, кожна область може приймати свої закони, і давайте, хай кожна область розвивається. Ви тут такі всі розумні, у вас тут стільки депутатів, у вас тут все. Давайте от вперед і з піснею і працюйте. Але е, на жаль, децентралізація показала, що навіть з елементарними речами. Такі, типу як освіта, медицина, адміністративні послуги. Багато більшість регіонів нашої держави не можуть їх надавати якісно. Звісно, вони скажуть причину. Чому? Тому що недостатньо коштів, тому що децентралізація не повна, а часткова, і все ж таки держава залишила за собою право в ручному режимі регулювати, кому скільки коштів виділяти. Але це перший урок. І я вам чесно скажу, що можливо, це не має називатись федералізацією, можливо, це має називатись якось по-іншому. Можливо, реформа децентралізації а, в новому форматі. Але регіони мають отримати ще більше повноважень і ще більше грошей. І вони мають отримати в тому числі і більше обов'язків, тому що. А, Цим такими можливостями ми закриємо дуже багато питань, які роз'єднують нашу країну і навіть не, не так, не навпіл, а вже так і на 4, і на 8, і на 10 частин. Це дуже тонке питання. Питання історії, питання мови, релігії і так далі. Якщо ви поїдете, наприклад, в Болград, то ви, ну, напевно, по країні мало де залишились пам'ятники Леніну, а в Болграді він є. Якщо ви поїдете там, наприклад, на північ Одеської області, там свої релігійні, наприклад, розбірки продовжуються. На Донбасі там своя певна є проблематика. На Західній Україні своя. У нас ну, дуже У нас проблема не національного масштабу, а проблема регіонального масштабу. В кожного свої. І, Державний центральний орган не здатен запропонувати щось універсальне для всіх. Неможливо, в принципі, бо люди різні проблеми різні, і вони там всередині своїх регіонів вони воюють між собою. Тому я вважаю, що частково розвиток держави він в тому числі залежить від повноважень. Для регіонів інша справа, розумієте, держава не довіряє своїм регіонам, не довіряє тому, що вона бачить, як на місцевому рівні місцевий такий, скажімо, підростаючий олігархат спробує монополізувати деякі сфери діяльності і так далі. І, можливо, навіть нерозумно передавати якісь стратегічні об'єкти у владу тих самих регіонів. Але е, нічого нового мені здається в таким так видумувати не потрібно. Потрібно подивитися, як живуть в європейських країнах. Ми знаємо, що, наприклад, залізна залізниця в Німеччині, якщо я не помиляюсь, державна, а в Франції приватна. І ті, і ті поїзди є шикарні і е, надають просто неймовірні е, якісні, ну гарні послуги. А, і а, подивитися навіть на тих сусідів, які ближче до нас, на тих на тих самих поляків, вони жили не ще бідніше, ніж українці свого часу. Але зараз а, багато хто туди їздить і хоче там залишитись, тому що вони пішли. Так, євросоюз дав гроші, але чому він дав гроші? Тому що певний час, в певний момент, люди підписали такий собі а, сказати договір. Що потрібно починати жити по-іншому, потрібно все-таки виконувати закони, потрібно а, ці дотримуватись законів, потріб, потрібна а, нова судова а, система, яка буде працювати, де не буде в тому числі корупції. І а, коли країна продемонструвала певні кроки, що вони готові жити там. По якихось правилах, а Україна, на жаль, їх не демонструє, і тому ми маємо проблеми з нашими партнерами, які регулярно надають нам фінансову допомогу, а назад не бачать жодних успіхів, скажімо так, в тих реформах, які запроваджувалися для того, щоб боротися, наприклад, з тією самою корупційною системою. Так тому я вважаю, що Одеський регіон є найперспективнішим з точки зору розвитку, тому що такого багатства, як у нас, більше в жодному регіоні України немає. І ми маємо морські ворота, у нас багато національне, у нас прекрасна, прекрасні поля, багато людей, багато університетів, у нас неймовірні можливості для туризму. В принципі, є все, і воно, якщо подивитися, якщо так не згущувати краски, то. Полегенько всі ці сфери розвиваються не дуже швидко, бо є проблеми. Бу була б, була б чесно кажучи, краща судова система. Швидше б заходили інвестиції і швидше б розвивалися ті чи інші галузі. Але поки це все йде на ентузіазм певних громадян нашого регіону, але полегенько воно розвивається. Потрібно щось змінювати. У нас дуже багато часу в країні нічого не змінювалось. Просто перекладалися папірці з папки в папку, переназивали реформу іншими словами. А по факту на місця нічого нового ми не отримували. Ми з вами до ефіру спілкувалися про деякі реформи, які, начебто, ну були націлені на, на покращення в деяких сферах, так. А в результаті ми бачимо, що ми маємо велику, можемо мати велику проблему через недофінансування, недотримання гарантії і тому подібне. Тому а, Україні потрібні зміни. І зміни ці мають бути в першу чергу а, стосуватися безпосередньо людей. Тобто тих людей, які живуть на місцях, щоб вони мали більше повноважень. Народовладдя, як казав пан президент, на жаль, залишилося це тільки на словах, поки народовладдя нема. І нема цього простого механізму, який би міг це народовладдя реалізувати. Є дуже складний механізм, що ми з вами, там, якщо захочемо якийсь референдум організувати, то це буде Бог знає, коли і напевно, вже не при цьому президенті. А от е, дати людям можливість зрозуміти, що вони можуть впливати на деякі процеси на місцях, оце дуже важливо. Ну це, це, це важке політичне рішення. Слово народовлоді мені подобається, але ми повинні розуміти, і ми про це з вами неодноразово говорили в наших таких лікбезних матеріалах. Е, наше суспільство повинно бути якось політично обізнане, грамотне, юридично грамотне. Є можливості отримувати світу, там читати такі якісь е е корисні книжки, дивитися там е корисні там youtube канали які будуть е е працювати на освіту наших співгромадян. Вони будуть розуміти, які у них є права, обов'язки і закони. Тоді е сам термін народовладдя він буде більш практичним. Так, це все статистика. В кожній країні є люди, які не цікавляться політикою, не ходять на вибори і не читають політичних Так? І навіть серед моїх є друзів, є люди, які зовсім не розуміють. Я там кажу, деякі прізвища наших місцевих політиків вони кажуть, ми не знаємо хто це. Я думаю, так щасливі люди живуть прекрасним життям, не пхаються в політику, але. З іншого боку, ви ж пам'ятаєте місцеві вибори до Одеської міської ради і мера міста, нашого мера Труханова підтримували лише 10% одеситів. Розумієте? Тобто, ось ось ці люди, які є соціально активними, які хочуть приймати участь, решта розчарувалася. В тому числі через те, що не проводиться робота, і ми з вами, і держава не просвітляє, скажімо так, і не каже, чому потрібно ходити, чому потрібно бути активнішими, і так далі. Тому що зневірили, зрозуміли, що це все від лукавого, треба йти заробляти гроші, і не відволікатися на різну політичну мичню. Це, це правда, і це можливо і погано, а можливо, і добре. Тут не знаю як краще. Але проблема в тому, що чим більше людей не ходить на вибори, тим легше ці вибори фальсифікуються. Ну, нормально я дякую за таку ну не філософську, практично корисну розмову в день незалежності, тому що ми, нам потрібно не тільки а, дивитися а, сквозь білі чи чорні окуляри на це все там чи рожеві, а, максимально об'єктивно, хоча не без долі суб'єктивізму. Ми все одно бажаємо розвитку успіхів в нашій країні. Сподіваємося, що в 31 першу річницю незалежності будемо говорити про більш позитивні речі, але все ж таки об'єктивно, як ми це з вами і робимо. Дякую, пане Роману. Успіхів вам. Дякую. Залишайтеся на телеканалі Репортер. Будьте здорові! З вами був Віталій.